Одеса тоне в дощовій воді. СБУ затримала агентів Росії, які палили машини військових. Чорне море світиться яскраво-блакитним кольором. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Води майже по коліна і нечистоти з каналізації. В Одесі за ніч випало майже 70% від місячної норми опадів. Про це повідомили в міськраді. Підтопило вулиці та житлові будинки, вітром повалило дерева. Жителі вибирають воду з будинків всіма можливими способами. Фікалії. Воно через унітаз все лилось, через піддон, де душ. Машинка, я взагалі не знаю, що робити, там і в машинці везде. Огород заліт, ідіть посмотрите, я їх вже визиваю, вони відкачують. Чоп забивають, воно вибиває давлення. А вчора це з пів восьмого вечора, а зараз вже скільки? Два дня. І воно оце, в мене вже нема сил навіть говорити. Вон фонтанірує самолітна 18Б. Там каналізація. У мене каналізації немає, у мене вигрібна яма. Я з самого утра вигрібаю, здесь було взагалі по щиколотку води. І весь огород заліт. Кухня вон в хаті по... Косточку, ну вот так, по косточку воды. Вигрібаю, вон відрами не могу, не знаєш, куди лити. В огороді вот тоже течет. ДСНС евакуювали з підтоплених вулиць 18 авто та надали допомогу 35 людям. Комунальники взялися за ліквідацію наслідків негоди. 6 часов утра вже працюємо, за того, що сильний лівень, посмивали всю цю Одесу, ну сюди на Балтику, болото це. І вже третій раз загрузили цього болота. СБУ повідомило про затримання членів угрупування, які на замовлення Росії здійснювали підпали в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Підозрювані підпалювали службові авто Сил оборони. У пріоритеті були військові пікапи. Координатор – колишній в'язень з Херсонщини. Його напарниками були співмешканка і двоє знайомців з місць позбавлення волі. Під час обшуків у квартирах затриманих вилучили автомат Калашникова, пістолет, гранати, також відеокамеру та мобільні телефони із доказами злочинів. За даними слідства, фігуранти гастролювали одразу по трьох обласних центрах. Там вони спочатку відстежували авто українських захисників, а потім погоджували потенційні цілі із російським куратором. Після його відмашки зловмисники прибували до місць паркування військових автомобілів в темну пору доби та підпалювали їх. Фігуранти фіксували загоряння на міні-відеокамеру, а потім на флеш-носіях передавали координатору, який мав надсилати звіти до ФСБ. Зловмисникам вдалося підпалити 5 транспортних засобів Сил оборони. Наразі фігурантам повідомлено про підозру за статтею 28 та статтею 114 прим.1 Кримінального кодексу України. А це – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, скоєне за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Горять в Одесі не лише автівки, а й цистерни з газом. Через витік полум'я охопило сусідню з цистерною нежитлову будівлю. У ДСНС розповідають, ліквідацію пожежі ускладнювала надвисока температура та сильне задимлення. Існувала загроза вибуху. Пожежу вдалося загасити за декілька годин. В результаті опіки отримав 48-річний чоловік, якого у важкому стані доправили до лікарні. Згодом він помер. Вперше з початку війни в Одесі відкрили консульство Республіки Польща. Досі установа не працювала через військові дії в Україні. У зв'язку з цим представили нового генерального консула. Ним став Яцек Ословський, який перед тим 6 років обіймав цю посаду у Києві. Зараз немає важливішої речі, ніж допомога Україні. Тому відновляємо роботу усіх дипломатичних установ, які працювали до 24 лютого. З іншого боку, тут залишається велика польська меншина, яка потребує допомоги. Це одне із головних завдань кожного консула. Місто мені ще дуже невідоме, але я зустрів вже багато одеситів, які є чудовими людьми, і думаю, що Одеса також є чудовим містом. Одеська
бригади імені Михайла Грушевського Південного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України показала на своїй сторінці у Фейсбук, як нищить російську техніку. Там повідомляють, за минулий тиждень підрозділами аеророзвідки на Херсонському та Запорізькому напрямках здійснили 163 вогневих уражень противника та його бойових позицій. У результаті у противника мінус 25 спостережних постів, 8 одиниць автобронетехніки, 2 склади СБК, 7 антен зв'язку. Підняли прапор та нагородили почесного жителя. Одеса відсвяткувала 230-ту річницю заснування. Свято як для мене як Новий рік. З цього дня починається Одеса. І я дуже люблю це місто. В цей день ми завжди приходимо на відкриття до Алеї Зірок, в літературний музей. Тому всіх одеситів поздравляю з цим чудовим святом. В день міста Алея Зірок Одеси поповнилася 4 новими іменними зірками видатним одеситам. Заслуженому художнику Віталію Алікберову, фольклористу, етнографу, громадському діячу Михайлу Комарову, одному із основоположників літератури мовою ідіш Шолом Алейхому та краєзнавцю і колекціонеру, члену Нацспілки журналістів України Олександру Розенбойму. Нові одесити. У першу хвилину Дня міста цього року народилася дівчинка. Про це повідомили у міськраді. Дитина, яку назвали Ксенія, з'явилася на світ в пологовому будинку номер 5. Її вага 3500 грам, зріст 52 сантиметри. Загалом у День міста в Одесі цього року народилося 19 дітей, 12 дівчаток та 7 хлопчиків. 10-річна жителька Одеси Злата Іванів увійшла до лонглиста національного відбору на дитяче Євробачення 2024. Злата змалку співає, сама пише пісні, а до конкурсу готувалася рік, розповіла дівчинка Суспільному. Коли побачила, що можна подати заявку на дитяче Євробачення, негайно вмовила маму. Дізнавшися, що потрапила у 15 кращих, зраділа і зараз мріє пройти у шістку. Я мрію стати великою співачкою, наприклад, як Селін Діон, Лара Фабіан. Я їх дуже сильно люблю і хочу з ними якось заспівати на сцені одній. Музика нам допомагає. Я би сказала, що завдяки музиці ми живемо. Ми навіть буває, коли в нас конкурси, Злата питає: мама, немає війни. Мамо, ми займаємося, ми співаємо, ми працюємо, і ми це відволікає. І музика нам дуже допомагає. Я не знаю, що ми робили би, як би ми жили, якщо б не було музики. В Одесі море засвітилося яскраво-блакитними барвами. Унікальне видовище можна спостерігати вночі. Причиною є планктон, який має здатність до біолюмінесценції. Світіння немов спалахує при кожному фізичному впливі. Пропливає човен або котиться хвиля. Частіше за все у Чорному морі можна спостерігати таке вже з кінця серпня, але цьогоріч воно виявилося набагато яскравішим, ніж зазвичай. В Одеському зоопарку з'явилися карликові мавпи з верхів'їв Амазонки – Мані та Боліку по 3 роки. До звіринця їх передали колишні власники, які не мали більше змоги їх утримувати. Тепер з тваринками можуть познайомитися гості зоопарку, якщо будуть обережними. Це мармазетка або ще називається звичайна ігрунка. Дуже маленька тваринка. Це тварина родом з Нового світу, Південна Америка. Тварина дуже красива, дуже така незвичайна. І у силу своїх розмірів, і у силу свого характеру, і у силу своєї такої тендітності, такої ніжної краси. Дуже цікаві, але дуже вибагливі, дуже вимогливі до умов, до харчування правильного. З ними треба дуже обережно працювати, бо вони можуть хворіти хворобами людей. Можна їх грипом заразити, тобто на них не можна не те, що кашляти, а навіть дихати. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.